Змушені починати з надзвичайного. У Кам'янському, що на Дніпропетровщині, знайшли фрагменти тіла розчленованої людини. Поліетиленові пакети із відтятими руками та ногами всередині до одного з приватних будинків притягнули собаки. Переконавшись, що це дійсно людські рештки, налякані господарі домовладіння негайно викликали поліцію. Кілька годин кінологи обстежували лісосмугу, але ані тіла, ані голови так і не знайшли. З перевірених джерел стало відомо – кінцівки належать жінці. Правоохоронці кажуть, першим кроком до розкриття зухвалого злочину буде встановлення особи вбитої. Втім, поки що в оперативників жодних зачіпок, тож вони дуже розраховують на допомогу містян. Можливо, хтось став свідком або очевидцем даної пригоди, або у когось зникли родичі чи знайомі, місце перебування яких невідомо. Зверніться, будь ласка, до поліції за телефонами або іншим зручним для вас способом.